Задолженность по заработной плате бюджетникам столицы погашена полностью. Об этом на совещании исполкома заявил Анатолий Голубченко, исполняющий обязанности главы горадминистрации. Сложнее ситуация с коммунальным предприятием «Киевпострас-Транс». Его сотрудникам до сих пор не выплатили зарплату за декабрь. Анатолий Голубченко поручил в течение недели найти способы финансирования. И назвал один из них повышение тарифов на проезд в общественном транспорте. Ми маємо вже моральне право підписати розпорядження про підвищення тарифів до 3 гривень. Це не вирішує питання повністю забезпечення сталої роботи підприємств, але це дає 500 мільйонів гривень додаткових надходжень як метрополітену, так і Київпострансу. Тому безумовно, тим паче, що я ще раз підкреслюю, що кияни мають право отримати проїзні квитки по старим цінам.